Готово? Відрекомендуйтесь, будь ласка. Я Цимбаленко Дмитр, ігрок команди Optimal Farm. Охарактеризуйте гру, будь ласка. Сьогоднішня гра проходила, можна сказати, в равних скоростях. Команди були абсолютно равні. Ми чуть-чуть нам за счет фарта ми вдалося виграти цю гру. Команда, я скажу, соперникам большое спасибо. Приятно було поіграти, поборотися з ними. І в дальнішем желаємо удачі в турнірі. Що от ви помітили, не вистачає вашій команді у сьогоднішній грі? Ой, в нашій команді не вистачає точки. Паса. Паса понизу. Весь футзал строїться на пасі понизу. Не треба піднімати м'яч і все. Удачі з перемогою.